новинами з України. Новини на відкритому. У студії Вікторія Вахрушина. Наша команда працює для вас попри відключення світла. Про актуальні події – далі. Терористів видно і в темряві. У той час, як Європарламент визнавав Росію державою-спонсоркою тероризму, вона підтверджувала свій статус. Окупанти по обіді випустили 70 ракет по критично-енергетичній інфраструктурі України. 51 з них збили, 3 з них – у небі Дніпропетровщини. Через масовану атаку рашистів значна частина України залишилася без світла. Серед областей з блекаутом опинилися і ми. У громадах Дніпропетровщини сталися екстрені відключення світла, були знеструмлені насосні станції, були перебої з водою. Призупинили рух тролейбуси, трамваї та метро. В «Укренерго» повідомляють, що світла в Україні, можливо, не буде добу. Ми всі зараз очікуємо інформацію від «Укренерго». Я думаю, що слід спиратись на цю інформацію, яку дають вони, тому що відключення йдуть не від ДТЕКу нашої області, а вони йдуть з Києва, з «Укренерго». Система налаштовується і відновлюється. Робиться все можливе для того, щоб система працювала і світло було у всіх домівках наших людей. Лікарні Дніпропетровщини через відключення електрики працювали на генераторах. Вони змогли забезпечити роботу пологових, операційних та реанімацій, а також важкого обладнання комп'ютерних томографів, МРТ та рентгенів. Поступово електрику стали відновлювати і вже на 17-го 5 лікарень області були зі світлом. Наші лікарні забезпечені пальним для дизельних генераторів чи бензинових на 5 діб роботи. Запаси пального будуть відновлюватись. У нас є договори з АЗС, де ми будемо брати бензин чи дизельне паливо і будемо працювати. За тиждень на Криворіжжі сапери знешкодили понад 150 вибухонебезпечних предметів. Про це повідомив начальник районної військової адміністрації Євген Ситниченко. Вибухотехніка працювала на територіях Зеленодольської, Широківської та Постолівської громад. Бо саме ця місцевість, яка була в безпосередній близькості до Херсонщини, і досі залишається найбільш небезпечною. Мешканці чи не щодня натрапляють на російські боєприпаси, що не здетонували. Триває в районі і інша робота. Громади активно готуються до зими, запасаються деревиною для опалення. Оперативно відбудовують зруйноване окупантами, лагодять житло та комунальні установи. Дбають також про сусідів – мешканців деокупованих населених пунктів Херсонської області. Допомога від ВООЗ та підготовка медзакладів Дніпропетровщини до блекауту. З робочим візитом до Дніпра завітала делегація представників Всесвітньої організації охорони здоров'я. Очолив її директор Європейського регіонального бюро ВООЗ доктор Ганс Клюге. Це вже його четвертий візит до України за час Великої війни. Ганс Клюге акцентував на допомозі медзакладам регіону. Зокрема, від Всесвітньої організації охорони здоров'я Дніпропетровщина отримає додаткові автівки та генератори. Сприятиме ВООЗ і створенню національної програми психічного здоров'я українців. Посилить і програму з протезування. Вже Дніпро, ваш регіон, ваше місто є центром відмінної якості навіть у цій сфері, у сфері побудови центру на надання протезів. І це вже один конкретний результат мого візиту до Дніпра. У кожній лікарні, де це буде можливо, буде створений пункт незламності, куди зможуть прийти люди не тільки на лікування, а де вони зможуть обігрітись, отримати необхідні ліки, отримати теплу воду хоча б для себе та своїх родин, також підзарядити мобільні пристрої або отримати доступ до інтернету. Ми зараз спільно з колегами в уряді, в офісі президенту працюємо над тим, щоб ці пункти незламності були в якомога більшій кількості доступні для наших співгромадян за умови повного блекауту. Пункти незламності розгорнуть у різних населених пунктах України. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Зараз їх понад 4 тисячі, але буде більше. Там українці у разі блекауту зможуть погрітися, зарядити свої пристрої, отримати ліки та воду. Через повністю зруйновану окупантами критичну інфраструктуру перші пункти незламності вже відкрили у Херсоні, який звільнила 11 листопада. Аби знайти аналогічні пункти у вашому місті,
Зайдіть на сайт незламність.gov.ua. На ресурсі можна буде дізнатись, де працюють найближчі АЗС, банківські відділення, аптека, магазин. В області вже працюють понад 200 пунктів незламності. У них є вода, тепло і світло, повідомили в обласній військовій адміністрації. Якщо знов відбудуться масовані російські удари, і якщо буде розуміння, що за години постачання електрики не відновити, то активується робота пунктів незламності. Там усі базові послуги – це електрика, мобільний зв'язок, інтернет, тепло, вода, аптечка. Абсолютно безкоштовно і цілодобово. Пункти працюватимуть обов'язково при всіх обласних та районних адміністраціях, також при школах, будівлях ДСНС тощо. На міжнародному конгресі мерів, що триває в Парижі, Україну представляє і міський голова Дніпра. Цьогоріч зустріч зібрала майже 10 тисяч представників міжмуніципального співробітництва з усього світу. Очільників українських міст зустріли оплесками і стоячи. Борис Філатов взяв участь у спеціальній панелі, яку організували на підтримку України. Він розповів, що після повномасштабного вторгнення Росії Дніпро залишається ключовим гуманітарним хабом країни. Наразі в місті практично 200 тисяч переселенців. Водночас, говорячи про військові злочини Росії в Україні, Філатов наголосив, розв'язані війні ніколи не буде виправданням. Жорстокій та кривавій війні в моїй країні ніколи не було ніяких причин і ніколи не буде виправдань. Ця війна, вона ірраціональна та безглузда, але щодня вона забирає життя наших воїнів, катує цивільних та вбиває дітей. Розв'язана Росією війна – це терор мирного населення. Тому я ще раз повторюю, ця війна чорно-біла, вона нікому не залишає вибору. В ній немає неоднозначності, немає півтонів. Ти можеш бути або на стороні добра, або на стороні зла. Збирав гроші для військових як глава ВЦА. СБУ викрила зловмисника, який організував фейковий збір коштів для тероборони. Щоб замаскувати злочинні дії, організатором проєкту назвав керівництво військово-цивільної адміністрації Кривого Рогу. Для реалізації оборудки шахрай створив фейковий телеграм-аккаунт. Під час обшуків за місцем його проживання спецслужбовці знайшли мобільний телефон і банківську картку з доказами незаконної діяльності. Наразі фігуранту повідомили про підозру за статтею «Шахрайство» Кримінального кодексу. Місто героїв – Харків. Це друга пам'ятна медаль серії, присвячена українським містам героїв. Вони довели всьому світові, що здатні витримати випробовування заради свободи та гідності. На аверсі медалі – колаж із визначених пам'яток міста – харківський Кобзар, альтанка, фонтан, зеркальний струмінь, будівля Держпрому. Викарбовані рядки з історичного роману Ліни Костенко «Берестечко». На реверсі медалі у верхній частині зображені побиті та понівечені снарядами і бомбами будівлі Харкова. У нижній – стилізована панорама міста з його історичними пам'ятками та половецькими кам'яними бабами поблизу Ізюма. Нацбанк вже випустив медаль про Херсон, у планах – пам'ятні медалі про міста героїв Маріуполь, Буча, Гостомель, Ірпінь. Українцям – українське. Понад 3,5 тисяч книжок зібрали дніпряни для дітей, які зараз через війну за кордоном. Таку читальну акцію організували для того, аби малеча на чужині пам'ятала рідну мову. А ще за чтивом трішки відволікалась. Що несли дніпряни дітям та чи дісталися книги дорослим – дивіться в нашому сюжеті. Недаремно споконвіку книгу вважали найкращим подарунком, а якщо вона ще від важливих людей, то взагалі безцінним. Саме такі презенти для маленьких українців, які через війну опинилися за кордоном, підготували дніпряни. Свій пакунок книжечок принесла і Ольга. Це подарунки для вимушених переселенців. Дякую. Стопка книг у руках і щасливі обличчя дітей у думках. З таким настроєм пані Ольга долучилася до акції «Українцям українське». Відтак букшерити вирішила не тільки власні книги, а й нові. Я педагог, працюю поруч з бібліотекою, побачила про цю акцію, вирішила допомогти як таким самим, як ми, так і всім іншим дітям України. Десь, ну, більше 10, може, ми принесли. Казки, оповідання та публіцистика – таку літературу несла не тільки пані Ольга, а ще й сотні інших дніпрян впродовж місяця. Усе для того, аби за кордоном діти не забували рідну мову. Одні приносили декілька книжок, а інші
За один раз не заносили, вони виходили і заносили ще книжки. На книги дніпряни не скупилися, кажуть у бібліотеці. Окрім вживаних, приносили і зовсім нові. Для самих маленьких дітей, для тих дітей, які, можливо, ще самі не вміють читати, а читають з батьками, їх було найбільше. Але ну, були різні книжки, були книжки наших сучасних авторів, авторів-письменників, які пишуть для дорослих. Ось легенди про єдинорогів. Ну, і популярний казковий персонаж, але ми мало що про нього знаємо. Ось, бачите, є така книжка, я вважаю, що навіть дорослі можуть її прочитати. Аби там, за кордоном, отримувати гостинці було ще приємніше, разом з книгами передали й записки з теплими побажаннями. Приносили вчителі пакуночки, в пакуночках загорнуті чи перев'язані жовто-блакитними стрічками книжки. До них ще були прикріплені маленькі, коротенькі послання з побажаннями маленьких школярів, таким же школярам, які живуть деінде. Однак приносили видання, які читатимуть і дорослі. Загалом практично за місяць акції вдалося зібрати понад 3,5 тисячі книг. Частина з них вже відправилася на зустріч із новими власниками до Парижу і Гданська. Містянам в рамках акції було запропоновано поділитися україномовною літературою новою або вживаною. І виявилось, що багато було зацікавлених в цьому. І в цьому жесті відчувається не тільки турбота, а й бажання допомогти тим, хто зараз далеко. Офіційна акція відбувалася 24 жовтня по 8 листопада. Але ми побачили, що наші містяни несуть книги і несуть, і несуть. І ми сподіваємося, що акція буде продовжуватися і надалі, тому що є велика зацікавленість. Усе це чтиво відправлятимуть у центри переселенців за кордоном. Подарувати дітям книгу та радість навіть на відстані може кожен. На вас чекають у центральній бібліотеці міста. Дар'я Пшинша, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». Майже 100% важкопоранених бійців виходять самотужки з лікарень Дніпра. Наші медики роблять усе можливе, щоб зберегти кінцівки захисникам. Відділення однієї з лікарень міста спеціалізується на опікових травмах і мінно-вибухових пораненнях. Лікування зазвичай тривале – до півтора місяця. Ускладнює стан покалічених бійців і емоційно-психологічний настрій. Вони знаходять у пригнічному стані, тому що їм кажуть, що можлива ампутація, і вони себе дуже часто накручують, але коли вони ходять до нас, ми кажемо їм, що є дуже великий шанс піти своїми ногами з відділення. І коли вони бачать нашу роботу, ми показуємо тих хворих, які вже у нас були, вони більш емоційно стають піднесеними і постійно починають потрохи повертатися до нормального життя. Після складної операції на лікарняному ліжку Олег. Він на війні від перших днів. 2 листопада снаряд окупантів вибухнув у кількох метрах. Дивом вижив. Каже, якась сила, мабуть, янгол-охоронець, за момент до прильоту потягнув у бік. Та все одно зачепило. Перелом передпліччя та тазу, наскрізне поранення ноги та уламок у попереку. Побратими кілька кілометрів несли до медиків. У Дніпрі Олег потрапив до рук хірурга Максима. Каже, як побачив лікаря, наче світ в кінці тунеля пробився. Дякую рятівнику за його золоті руки та сьогодні жартує. Ну, сьогодні для мене свято, можна сказати, тому що кілька днів мені довелося полежати на животі після операції. Ну, це якось незвично і трошки складно було. А сьогодні вже мені дозволили лягти на спину, ну це, ну, капець, це так класно. І відчувається приплив сил з кожним днем, ну, якось так бадьорість більше з'являється, відчувається, що сили повертаються. Понад 2 тисячі мешканців Дніпропетровщини вже вакцинувалися від ковід другим бустером. З них більш ніж 80 тисяч – люди 80+. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. За даними Департаменту охорони здоров'я, за останній тиждень захворюваність на корону знизилася. Але заспокоюватися не варто. Експерти кажуть, щеплення потрібно, щоб уникнути тяжких наслідків недуги. Нині, за статистикою, понад 80% ушпиталених з коронавірусом не мають жодного щеплення. В області працює 21 центр масової вакцинації, 199 пунктів щеплення та 60 мобільних бригад. Лікарі мають 3 види вакцини. На Дніпропетровщині імунізовані 60% дорослого населення.
Другий рік без ЗНО. У Міносвіти відмовились від проведення зовнішнього незалежного оцінювання і у 2023 році. Провести ЗНО в Україні поки неможливо через війну та труднощі логістики, підкреслив міністр освіти і науки Сергій Шкарлет. Як альтернатива – проведення удосконаленого національного мультипредметного тесту. У ньому будуть обов'язковий і додатковий блоки. Планують, що обов'язковий блок складатиметься з 4 предметів – української мови, математики, історії України і іноземної мови. У додатковому – іспит з фізики, хімії чи біології. Реєстрація для участі в мультипредметному тестуванні у квітні, а екзамени – у червні-липні 2023 року. За це рішення ще має проголосувати Верховна Рада. Більше влади глядачам. Організатори Євробачення змінили правила голосування. Про це повідомляє Європейська мовна спілка. Там вирішили, що тепер тільки глядачі вирішуватимуть, представники яких країн із півфіналу пройдуть до фіналу. Голоси журі враховуватимуть лише у великому фіналі. Також вперше в історії пісенного конкурсу враховуватимуться і голоси країн, які не беруть участі у змаганні. Запрацюють нові правила вже з 2023 року. Це буде 67-е Євробачення. Прийматиме учасників англійський Ліверпуль. У Дніпрі діти збирали кошти для ЗСУ. Для цього влаштували ярмарок хендмейд-виробів. Серед них і ляльки-мотанки, і ялинкові іграшки, і аксесуари, і сувеніри. Заради спільної мети об'єдналися десятки хлопців та дівчат, бо всі як один прагнуть скорішої перемоги. Відтак гроші, зароблені з продажу виробів, відправляють на потреби армії. Крім ярмарку, влаштували і перший за довгий час концерт за участю маленьких дніпрян. На ньому представили кращі номери, які здебільшого були присвячені захисникам. Дуже тішить серце те, що є такі заходи, що люди можуть за цим спостерігати, купляти, допомагати нашим Збройним силам, допомагати захисникам і захисницям нашої рідної країни. Ми збираємо кошти на медикаменти для Збройних сил України. Ми дуже раді, що в нас є можливість сьогодні виступати, збирати кошти. Саме головне, що дітки отримують позитивні емоції від цього заходу в такий складний час. Наша мета – це виховувати справжніх, щирих українців. І ці всі заходи, вони є фундаментом для виховання, для національно-патріотичного виховання. І до новин спорту. Дніпровський спортсмен здобув золото та срібло на міжнародних змаганнях у стрільбі, які проходили в румунському місті Яси. Іван Мартинов – вихованець Дніпровської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву номер 1. Він став золотим призером змагань у стрільбі з пневматичного пістолета серед юніорів та срібним призером серед усіх вікових груп. Такими були новини на цю годину. Більше читайте на нашому сайті, сюжети переглядайте на YouTube. Одразу після випуску не перемикайте, дивіться прогноз погоди. Ми сильні, ми вільні і ми незламні навіть попри відключення світла. Тримаємося разом.